Стартує спортивний уікенд. Вже сьогодні у ці хвилини у 4-й рівненській спортшколі триває поєдинок чоловічої команди баскетбольного клубу «Рівне» із головним конкурентом за друге місце в турнірній таблиці групи «Б» вищої ліги – Івано-Франківською «Говерлою». Повторний поєдинок команди проведуть завтра, початок о 15-й годині. О 14:00 вболівальники рівненського «Вереса» матимуть змогу особисто поспілкуватися із кумирами. Футбольна команда завітає до Рівного дорогою до Києва на матч чемпіонату прем'єр-ліги проти «Сталі». Зустріч вболівальників і футболістів відбудеться у «Верес Плейс». Також у суботу на запасному полі стадіону «Авангард» пройдуть заключні матчі відкритої зимової першості міста з футболу. О 11:30 бронзові медалі розіграють «Калина» і «Граніт». У фіналі о 1-й годині зустрінуться «Горинь» та «Понеділок». У неділю 4 березня заключний матч чемпіонату футзальної екстраліги проведе рівненський «Кардинал». У гості до нашої команди приїде Івано-Франківський «Ураган». Початок зустрічі о 13:00. Роман Свирида, інформаційна програма «День».